вечора в прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Лас Прінчинат. Сьогодні у нас така досить цікава тема. Ми сьогодні будемо говорити про вальгусну деформацію великого пальця стопи. Ну, в народі ще називають кісточка на великому пальці ноги. Про це ми поговоримо з гостем, який прийшов до нашої студії. Це лікар-ортопед-травматолог, кандидат медичних наук Сергій Вікторович Білик. Доброго вечора. Добре. Дякую, Сергій Вікторович, що знову до нас завітали, бо ви вже в нас не вперше. Ми півгодини маємо для того, аби обговорити цю проблему. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, дзвоніть 519-119 наші телефони, а ми з вами починаємо. Отож, ну, зазвичай на перших таких стадіях, та чи в молодому віці, всі думають, що це така естетична проблема. Оця кісточка, яка з'являється на ніжці біля великого пальчика. Скажіть, чи дійсно це так і від чого з'являється? Що це за хвороба така? Розкажіть нам спочатку про неї. Що це? Зовнішнє відхилення великого пальця стопи або галюс вальгус по-медичному – це досить таки вже, скажімо, патологія з бородою. Вона відома достатньо давно, ще, як то кажуть, в народі за царів Тимка. Основною проблемою в даному випадку є, дисбаланс розвитка м'язевого і сухожильного апарату на, рівні пальців стопи і те, що наближено, де вони, як то кажуть, виходять, так, назвемо цю зону. Коли ми розглядаємо це питання, ми не можемо розглядати галюс вальгус як тільки окрему таку проблему. Воно практично завжди корелює з тим, що є ще так звана плоска стопа. Ми розглядаємо ортопеда-травматолога повздовжню плоску стопу і поперечну. Угу. Так от, коли ми розглядаємо галюс вальгус, то тут воно корелює з поперечною плоскою стопою. Тобто, якщо ми звернемо увагу на ці ноги, коли є така деформація, вона ще буде так, розпластана. Ми її ще так називаємо поперечно розпластана стопа з галюс вальгусом. Інколи ще вона додає сюди такий елемент, як молоткоподібна деформація другого пальця. Ця патологія в основному зустрічається у жінок. Якщо порівняти, прекрасно половину людства і чоловіків, то приблизно співвідношення 1 до 10. В різних країнах, за статистикою, кількість цих патологій зустрічається від 7% до 70%. Я думаю, що наша країна знаходиться ближче до верхньої цифри, більшої. І, тобто, ця проблема, як ми бачимо, з цифр 70%, достатньо нагальна, щоб ми її розглядали. А чому, на вашу думку, так відбувається, що в нашій країні цифра до 70? Тому що люди нехтують здоров'ям, тому що не вважають, що це настільки серйозна проблема, чи у нас, від чого це залежить? Взагалі, від чого ця проблема виникає? Я думаю, що замолоду ми себе не хранимо. Ми досить багато працюємо по відношенню, до цивілізованих країн. Там люди більшу увагу приділяють своєму здоров'ю і в тому, в чому ходять люди. У нас, коли подивитися, в чому ходять, люди на вулиці, це в основному модельне взуття. Якщо подивитися або іноземні фільми, або хто буває за кордоном, то там взуття людина підбирає зручне для того, щоб можна було тривалий час пересуватися пішки у зручному взутті. Якщо взяти модельне взуття, то воно буде для жінок на великих підборах і, як правило, завужене, або будуть короткі носочки. І тим самим буде зменшуватися розмір, самого взуття по відношенню до ноги. І це тут же буде приводити з часом до того, що ми будемо мати таку проблему, як галюс вальгус з однієї сторони, а з другої сторони ще можуть виникати інші проблеми, крім галюс вальгус стопою.
Тобто один із факторів – це незручне взуття, так? Однозначно. Хоча якщо розглядати патологію більш глибоко, ми чітко бачимо кореляцію з спадковістю. Коли ми ведемо розмову з нашими пацієнтами, то питаємо, а як ви думаєте, на вашу думку, чому так? Ну і в розмові кажуть, а от ви знаєте, в мене там мама, бабуся, там, і починає згадувати всіх прародичів, скажімо. І ми бачимо чітко, і в літературі це підтверджується, що все-таки генетично воно закладено. Але людина може ніколи за своє життя не мати проблеми, не захворіти. А от тут взуття, про яке ми вели мову, модельне, скажімо, незручне взуття, може стати поштовхом для запуску цієї проблеми. І поки організм молодий, коли ми можемо давати великі навантаження, тривалий час перебувати в цьому взутті, там за цілий день бігати, на вечір знімати, там вроді би нічого, але проходить деякий час, організм старіє, скажімо, сухожильно-зв'язковий апарат старіє, кістки все-таки втрачають еластичність. От тут уже починаються проблеми. І не витримує те, що має тримати стопу при купі, воно не тримає, і стопа, як то кажуть, розлазиться. І ми маємо поперечно розпластану стопу з вальгосною, тобто зовнішнім відхиленням, деформацією першого пальця, яка може поєднуватися там з молоткоподібною другим, там, ну, іншим проблемам. А як зрозуміти, які симптоми, як людина має зрозуміти, що в неї така проблема? Ну, тобто це якось наочно, окрім того, можливо, що наочно видно, воно не болить чи воно болить? Які симптоми, і потім далі поговоримо про лікування? На початкових стадіях воно практично не турбує. Крім візуального, скажімо, косметичного такого дефекту, пацієнти не скаржаться ніяк. Проходить деякий час, перша скарга – це те, що я не можу підібрати взуття. От все. Мені потрібно декілька переміряти різних моделей взуття для того, щоб я під свою стопу міг підібрати там якесь взуття. Потім з'являється період скарг, коли вже приєднується запалення, коли деформація приводить до того, що в першому плюсні фаланговому суглобі починаються якісь запальні процеси, артрит. Все. Або біля суглобової, так звані бурсити. І тоді вже людина відчуває біль. От на цій стадії, як правило, ми вже бачимо своїх пацієнтів. Добре, якщо це, скажімо, стадія друга. До речі, захворювання галюс вальгус має декілька стадій. Перша, друга і третя. По відношенню, наскільки відхилений перший палець назовні, наприклад, перша стадія – це є 15%. Друга, то є 20, третя 30%. В нормі у нас відхилення рахується до 10%. Якщо ми, скажімо, будемо дивитися на модель стопи, то 10% – це норма, а все, що більше, воно виміряється кутоміром під час прийому, ми можемо стадії ці виставляти. От коли приходять люди з другої і більше стадії, ми вже маємо больовий синдром. Болить. Люди приходять, щось робіть, тому що, крім того, що воно не гарно, воно болить. Отут ми вже пропонуємо різне лікування. Яке лікування? Як довго може тривати лікування і в чому воно заключається? Це оперативне втручання, це просто медикаментозне, це масажі. Що людині будуть робити для того, аби виправити? Ну і відповідно там на певному, там на другому, на другій стадії, на третій стадії. Ну, не дарма виділяють ці три стадії захворювання. Якщо, наприклад, приходить до нас людина в першій стадії, як правило, це молода людина приходить. І ми таке лікування в цій стадії, скажімо, проводимо в рамках, в межах консервативного. Є спеціальні там силіконові проставки між першим і другим пальцем, є спеціальні ортезні такі відхилюючі ортези, які дозволяють відхиляти палець назовні як для носіння на протязі дня, так і так звані є нічні шини. Якщо є болі, ми тут приєднуємо, скажімо, протизапальну терапію, призначаємо там масажі, призначаємо ванночки, акцент великий робимо на тому, яке взуття носить людина. До речі, для комфортного взуття ми розглядаємо питання, скажімо так,
не виключно по розмірам, щоб воно було і невелике, і не мале, таке, як от положено. І основне, це воно повинно бути не на великих підборах, скажімо, 2-3 до 4 сантиметрів, ми рахуємо, це ще достатньо нормально. Коли зовсім немає каблука, теж погано, тому що підбори, вони все-таки дозволяють розвантажити нам хребет. От, і коли ми маємо цих 2 сантиметри, ідеальним виходить оце розвантаження, і хребет почуває себе добре, не болить, і для стопи дуже добре. Якщо приходить, скажімо, людина в другій стадії, в третій, там вже розглядається питання пропозицій стосовно різноманітних операцій. Ну, існує більше 150 на сьогоднішній день офіційних, скажімо, ті, які в наших, ну, називаємо так, рекомендаціях, наших монографіях різними авторами пропонуються і виконуються лікарями, ортопедами, травматологами. То для, скажімо, другої стадії захворювання ми використовуємо так звану шевронну коригуючу остеотомію. Це один із, скажімо, сучасних підходів лікування даної проблеми, досить широко відомий за кордоном. І на даний момент ми також в нашій клініці, у нас в Чернівцях, застосовуємо цей метод вже на протязі декількох років з дуже хорошими результатами. Якщо третя стадія розглядається, там досить таки складний підхід в реконструкції стопи, тому що, як правило, тільки вирівняти, ну, перший палець там замало, там ще є деформація другого пальця, є потреба робити інколи третій, інколи навіть четвертий палець, коли ми виконуємо операції на, скажімо, сухожилках або на кістковій частині стопи. То вже досить такі складні реконструктивні операції. Теж ми виконуємо. Вони, скажімо так, багатогодинні, але все ж таки мають гарний вихід, гарні результати. І навіть в таких важких стадіях виходить допомогти нашим пацієнтам. І от після операції людина потім продовжує абсолютно нормальний спосіб життя і не повертається, ну там, ця кісточка, скажімо так, да, от по-простому, вона не починає знову рости? Тобто, чи немає загрози, ну, рецидиву? Зрозуміло. Питання рецидиву ми досить часто чуємо при діалозі з нашими пацієнтами. Скажімо так, старі методики, які були раніше і в нас в клініці, і в інших клініках, на жаль, призводили до рецидивування. Угу. Коли методика кардинально змінилася, абсолютно кардинально змінилася, відсоток позитивних результатів по статистиці сягає 90%. Тобто все-таки 10% є певні, ну скажімо, їх не можна сказати невдачам, все одно стопа не повертається до первинного вигляду. Просто вона може, скажімо, бути третьою стадією, коли людина приходить, а весь період лікувальний завершиться, наприклад, першою ступінню. Uh-huh. І вона так залишається. Тобто ці 10% ми можемо обумовити саме цим, якщо вже пізнє звертання, тоді ми маємо вже складний випадок, і ми ймовірність рецидиву навіть прогнозуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Ви говорили про спадковість, про моделі і таке інше. От мене більше цікавить також професіонально, не секрет, що військові мають специфічне взуття, в специфічних умовах дуже часто травми пов'язано з стопою. От наскільки часто і наскільки ефективно ви і ваш колега можете дати допомогу в короткий термін от саме цій групі, цій категорії громадян, і наскільки, власне, це характерно, даний вид захворювань саме для категорії військових? Прошу. Дякую за запитання. Розглядаючи галюс вальгус, категорія, скажімо, певних професій теж сюди попадає. Наприклад, повара тривалий час знаходяться на ногах, військові специфічне там взуття і тривалий час на ногах, і навантаження велике, вчителі і тому подібне. Тобто там, де тривалий час іде на ногах перебування людини, і плюс навантаження, ми можемо мати таку деформацію при огляді наших пацієнтів. Але тут було питання саме у військових. У військових ми досить нерідко зустрічаємо травми.
травми. І травми першого плюсні фаладного суглобу, вони, як правило, закінчуються деформуючим артрозом. Деформуючий артроз може мати також, скажімо, вигляд вальгусної деформації, але коли ми робимо контрольний рентген-знімок, ми діагностуємо одночасно руйнування суглобового хреща, і ми виконуємо теж операції по відновленню нормальних безболісних рухів в першому плюсні фаланговому суглобі. Ну, ця патологія, вона носить назву ригідний перший палець. Строки, скажімо, операція, ну, в межах 30-40 хвилин на інколи швидше, дивлячись, наскільки там проблема. І повертається людина до праці приблизно через місяць. Приблизно через місяць. Перебування в стаціонарі. За кордоном такі пацієнти декілька годин в стаціонарі перебувають. У нас, ну, приблизно 3 дні. Приблизно таким чином. Ну, і потім там певний курс реабілітації вдома, та в домашніх умовах. Старі методи, коли, наприклад, робилися операції з приводу галюс-валюс, передбачали накладання навіть гіпсових пов'язок. І досить було незручно, і потрібно, якщо симетрична проблема, права-ліва нога, потрібно робити було одну, там чекати деякий період, потім другу, тому що гіпс. Так. На сьогоднішній день сучасні методи дозволяють не накладати зовсім ніяких гіпсових імобілізацій. Спицеві також були імобі, коли спиці проводилися через кістки. От, на сьогоднішній день використовуються спеціальні титанові такі гвинти, які досить гарно тримають виправлену деформацію м'якими пов'язками. Коли ми після операції накладаємо тільки м'яку пов'язку і дозволяємо на наступний день вже ходити. Тобто наші пацієнти починають реабілітацію, ходьбу з наступного дня перебування в стаціонарі. До випусків вони ходять. Я не скажу, що вони бігають, але вони ходять досить впевнено. Це дуже приємно. Да, тому що і тому можна робити одночасно на двох ногах ці реконструктивні операції. Ну і таким чином людина в рази швидше так повертається до нормального життя. А скажіть, а до якого віку можна робити такі операції і з якого віку починається оця проблема зазвичай? А у жінок, коли вони починають носити взуття незручне? Ми, мабуть, так не будемо казати, тому що я за свою практику зустрічав галюс-вальгус навіть у дітей. Тому чи можемо ми сказати, що при народженні, скажімо, сталося якесь порушення нормального розвитку стопи? Так. І якщо стоїть питання лікування, то, відповідно, якщо дитина, дитячий ортопед-травматолог вже починає лікування. Як правило, у дітей не розглядається питання операції. Дитячі кістки, вони досить гарно піддаються лікуванню консервативному. А вже починаючи з дорослого віку, там, ну, дорослий вік ми рахуємо, що це від 18 і старше, ми вже можемо пропонувати лікування як консервативне, так і оперативне. От. До якого віку? Ну, якщо аналізи, тобто соматичний стан пацієнта або пацієнтки дозволяє нам виконати операцію, то, ну, вік не обмежений. Це не операції, які відносяться до якихось важких з крововтратами і так далі. Реабілітація, в принципі, люди зразу ж ходять. Так. І операція, вона робиться під загальним наркозом, так, чи під місцевим, чи це по бажанню. Ну, тобто, тому що, знаєте, дуже багато людей, для них страшно йти через те, що операція, так, через те, що їх будуть різати, через те, що вони бояться наркоза. Ну, от, знаєте, колись ми всі боялися йти до стоматолога, тому що колишні умови і обладнання – це було щось страшне. Зараз це абсолютно безболісно. Так само і для багатьох людей оперативне втручання – це щось таке дуже страшне. Ось, тому я би хотіла, щоб ви розповіли, як це. Останні 15 років, це я говорю про наше місто Чернівці, навіть більше, ніж 15 років, ну, напевно, що ближче до 20 підбирається ця цифра, ортопедія, травматологія все-таки використовує варіанти провідникової анестезії. Це не загальна анестезія, коли вводиться в сон
людини, і тоді виконуються операції. Операції на руках і ногах виконуються на сьогоднішній день шляхом введення препаратів по типу лідокаїна, там інші препарати, більш ну, сучасні, там нарапін, ропівакаїн і тому подібні. Вони вводяться в місця, де йде розгалуження нервів, які інервують ту зону, де, скажімо, ми хочемо провести оперативне втручання. Анестезіологи виконують введення цих препаратів. Людина, вона абсолютно при свідомості, вона веде активний діалог або з анестезіологом, або з хірургом. От, і ми оперуємо. Людина не відчуває ніякої болі. Це навіть інколи, ну це не стосується галюс-вальгуса, але коли ми виконуємо операції реконструктивні, скажімо, на верхній кінцівці, там дуже нам потрібен цей контакт з пацієнтом, коли ми інколи просимо виконати деякі функції під час операції, коли ми оперуємо. А скажіть, після того, як людину прооперували от з такою проблемою, ну, особливо мені цікаво там для жінок, вони потім в подальшому можуть носити взуття на підборах, там, та, ну, модельне, скажімо так, взуття? Тому що для жінок, особливо для молодих, це дуже важливо. Ну, насправді, так, тому що вигляд зовсім інший. Ну, так, да, це таке наболіле питання, як правило, то молодше, то й питає із наших пацієнтів. Так, однозначно. Однозначно ми не робимо такий чорний запрет. Та? Ми дозволяємо, але в розумних межах. Тобто можна буде підбори, питань немає. Якщо ми на початку розмови вже говорили, що 2-4 сантиметри, ми рахуємо, що це є цілком комфортно. І хотіла б, щоб ви розказали, як все-таки уберегтися. Ну, зрозуміло, що підбори – це однозначно, так? Це основна така причина. Але все одно, як уберегтися, як би ви порадили підбирати взуття? Тому що зараз у нас дуже величезний різноманітний ринок цього взуття, і взуття дуже багато. На що людині слід звернути увагу? Тільки на зручність чи на що, от коли людина купує взуття, для того, щоб не розвивалася ця хвороба? Так. Да. Як люба хронічна хвороба, профілактика, як то кажуть, на першому місці. І починаємо, звичайно, з взуття. Взуття повинно бути, ну, скажімо так, можна його порівняти з хорошими брендами світовими. От, на сьогоднішній день досить багато, скажімо, європейських виробників, та же Чехія, Польща, яка дає на ринок досить такі пристойної якості взуття. Також і китайський ринок, за який зразу ж ми можемо почути питання, на сьогоднішній день теж дає дуже непогане взуття. Але, на жаль, інколи в нас поступає зовсім неякісне взуття, те, яке виробляється десь на таких вторинних, скажімо, виробництвах. Як відрізнити? Ну, я особисто для себе вирішив таким чином. Якщо я можу піти і придбати взуття, скажімо, у брендовому магазині, я можу придбати. Якщо ні, я подай подивлюся, як має виглядати хороше взуття, і тоді ми вже можемо говорити про той китайський товар, який привозять, і ми зможемо порівняти для того, щоб ми купили якісну китайську річ. На сьогоднішній день Китай досить гарно просунувся вперед і дає нам гарні речі. Обов'язково це має бути шкіра, шкіряне взуття, чи шкірозамінники, чи ну, там, з будь-якого матеріалу, вони теж нормальні, єдине, що, щоб вони були зручними. Шкіра – це добре, але це негуманно, скажімо так. Да? На сьогоднішній день є матеріали, які подібні до шкіри і мають ті ж самі функції по диханню. Тому що ми, коли ходимо в взутті цілий день, наша шкіра повинна дихати. І це не обов'язково повинна бути шкіра натуральна. Можуть бути матеріали, подібні до шкіри, з такими ж функціями. Як правило, на взутті ми можемо знайти такі, скажімо, ремарки, де написано, що вона там має ті ж самі властивості. Ну і ще, можливо, є якісь засоби для профілактики, чи тільки взуття? Можливо, якесь... Ми мало рухаємося, розумієте? Наша біда, наша сторіччя в тому, що ми дуже мало рухаємося. У нас так, зранку встав, робота, назад прийшов. І транспорт. Той самий транспорт, так. А в принципі, якщо розглядати питання зручного взуття,
і щоденної ходьби не менше, от скажімо, ми встали йдемо, не менше 2 кілометри. Це тому, що дехто може сказати, я за цілий день набагато більше прохожу. Так, але от з моменту, от ми встали і йдемо. Так? Циркуляція крові по судинам ніг покращується, трофіка тканин їхнє харчування покращується. От вам і профілактика, скажімо, того ж галюкс-валюс. Тому що в старшому віці це трофічна проблема. Ми не рухаємося, погано притікає кров до структур стопи, і все, дряхліють м'язи, дряхліють сухожилки, і стопа не тримає. Тому що кістки повинні щось тримати. Що тримає? Сухожилки і м'яз. Таким чином. Скажіть, чи люди, які займаються спортом, я маю на увазі спортсмени, чоловіки, в них так само, в них є ця проблема? Так. І через що вона? Ну, вони ж наче спортом займаються, так? Тобто вони рухаються. Через що у чоловіків така проблема виникає? Перевантаження. Як правило, хто приходить у великий спорт, він не приходить у віці 20 років. Як правило, це з дитинства. А діти, ті, які ростуть, вони мають такі критичні періоди. Це препубертатний, пубертатний період. Дівчата, коли місячні встановлюються, у хлопців теж вторинні там знаки розвиваються. В цей період інколи, ну, скажімо, тренера, які працюють на результат, забувають про те, що діти в цей період дуже вразливі до навантажень. І в цей період ці звичайні навантаження стають для них перевантаженням. І суглоби, вони починають хворіти, не встигає відновлюватися хрящ. У нас є клітини хрящів, які відмирають щоденно, і так само вони повинні утворюватися. В цей період порушується дисбаланс, і все. Людина в старший вік вже приходить в дисбалансі, суглоб не відновлюється, тому що процес хвороби вже запустили, він в процесі, і все. У них їхні суглоби, цих людей, спортсменів, які працювали на результат і не дивилися в молодому віці, приводить до хвороби артроза. І ми таких теж пацієнтів бачимо, і не тільки спорт, той же балет, скажімо, да, танці, вони так само призводять до руйнації мілких суглобів в стопі. Їх здається, що там, ну, дуже багато, і одним більше, одним менше, не важливо. Ні. Кожен із них виконує свою функцію, і це важливо. У нас залишається менше 3 хвилин до закінчення ефіру, і я б хотіла, щоб ви звернулися зараз до глядачів з такими короткими тезами, з рекомендаціями, можливо, закликом приходити і перевірятися, і берегти свої ніжки для того, щоб в подальшому не хворіти. Тож, будь ласка. Да. Ну, в першу чергу хочу звернутися до прекрасної половини людства. От, якщо ви помічаєте, що якимось чином у вас утворилися деформації на стопах, прошу, не відтягуйте, не ходіть, скажімо, по там, де звикли ви ходити на педикюр, і педикюром це виправляється. Краще піти до лікаря, ортопеда, травматолога, який більш обізнаний, ніж людина без медичної освіти. Тобто я веду мову про те, що профілактика в даному випадку дозволить вам уникнути хвороби. А хто ж все-таки має досить велику деформацію і болі в стопі, то не бійтеся, піде до лікарів. Сучасні методики лікування дозволять вам повернутися до нормального, повсякденного, безболісного, саме основне життя. Сергій Вікторович, дякую вам за те, що ви прийшли, що багато цікавого і корисного нам розказали. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми говорили сьогодні про вальгусну деформацію великого пальця стопи. Це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами, і будьте здоровими. До побачення.